Огірки є популярною добавкою до страв, цінуються за їх освіжаючий смак і універсальність. Хоча їх зазвичай використовують у салатах, бутербродах або як хрустку закуску, огірки мають більше, ніж просто кулінарну привабливість. Давайте дослідимо їхню користь для здоров'я та можливі недоліки. Користь для здоров'я. Низький міст калорій, високий рівень гідратації. Огірки ідеально підходять для контролю ваги завдяки низькому місту калорій і високому складу води. Вони є чудовим вибором для гідратації та здорового альтернативою калорійним закускам. Багаті поживними речовинами. Огірки містять вітамін К, калій і магній, що сприяє загальному здоров'ю. Потенційні ризики надмірного споживання такі. Дискомфорт у травній системі. Як члени сімейства гарбузових, огірки містять кукурбітацин, який може спричинити здуття живота та газоутворення, якщо споживати його у великих кількостях. Застереження щодо щитовідної залози. Огірки містять гоїтрогени, які можуть перешкоджати засвоєнню йоду. Це особливо актуально для людей із захворюваннями щитовідної залози, яким може знадобитися помірне споживання. Переваги зволоження. Завдяки високому місту води огірки можуть бути такими ж зволозуючими, як і вода, що робить їх хорошим вибором для тих, кому важко підтримувати належну гідратацію. Свіжі та мариновані огірки. Свіжі огірки чудово зволожують і мають меншу калорійність. Мариновані огірки можуть забезпечити пробіотики, якщо їх природно ферментувати, але містять більше натрію. Це може викликати занепокоєння у тих, хто має дієтичні обмеження, наприклад, гіпертонію. Помірність є ключовою. Хоча огірки, як правило, корисні, споживайте їх у помірних кількостях, щоб уникнути можливих проблем з травленням і впливу на засвоєння йоду. Включення як свіжих, так і маринованих сортів може забезпечити різні переваги для здоров'я, але враховуйте свої індивідуальні дієтичні потреби. Насолоджуйтесь огірками як частиною різноманітного та помірного плану харчування, щоб залишатися здоровим і зволоженим. Дякую за лайки та розповсюдження відео.